Рада вітати вас на каналі Клягімауер ТВ. Сьогодні у випуску «Монсанто під фальшивим прапором». З вини Монсанто 250 тисяч індійських фермерів покінчили життя самогубством, тому що зіпсоване насіння повністю зруйнувало їх існування. Також і в США все більше фермерів виступають проти використання продуктів цієї фірми, у той час як один фермер за іншим стає через Монсанто банкрутом. Цей концерн розростається як гігантська ракова пухлина по всьому світу. Щоб приховати свою погану репутацію, концерн продає насіння овочів садівникам-аматорам під іменами раніше викуплених ним фірм. Так генконцерн збуває насіння огірків, томатів і салату під ім'ям своєї дочірньої фірми – The Reuter Seeds. Таким же чином він зловживає ім'ям фірми Seminis. По всьому світі Monsanto створює свою власну мережу ексклюзивних дистриб'юторів, які повинні доставляти споживачам його отруйне насіння від свого імені. Також використовується марка Kiepenkerl, слід якої тягнеться через The Reuter Seeds до Monsanto. Хоча, згідно з поясненнями Monsanto, посівний матеріал генетично не модифікований. Але ж очевидно, що все те, що приносить вигоду Monsanto, шкодить людству, а крім того і всій природі планети. Вандана Шива, індійський фізик, висловилася так. Відтоді, як великі підприємства мають право власності та патенти на посівні матеріали, дійшло до того, що, наприклад, в Індії 250 тисяч селян, які вирощували бавовну, покінчили життя самогубством. Вони купили у Monsanto запатентоване трансгенне насіння і тим самим безнадійно потрапили в боргову пастку. Тому що, згідно договору, при зборі врожаю фермер взагалі нічого не може використовувати для посіву у наступному році. Насіння – це життя. Якщо ми втратимо над цим контроль, ми втратимо свободу і незалежність у нашому продовольчому забезпеченні.